Євгенію, добрий вечір всім. Як краще кріпити крокові висячої системи до мауерлату мансарди? Надійне кріплення для передачі залишкового розпору по крівлі. Чо ж шутка така? Як уникнути містків холоду в цьому вузлі? Це, мабуть, шутка така. Ніхто не повинен тримати залишкового розпору. Розумієте? Ніхто. Там міцності конструкції повинна бути достатньо для того, щоб його сприйняти. Ось, дивіться. Давайте я вам зараз як би так построїти відповідь вам. Так, це система в нас висячий крок ферму, так? Зараз. Васильович вже стрижеш. Ну так. Ну, один із варіантів. Їх там багато може бути, ну не важливо. І ось дивіться. Бачите, да? І ось, коли в нас дуже сильні вітра йдуть, тут зменшується тиск. І тому вітер, він намагається кришу приподняти. Тобто її підняти ось сюди. І для того, щоб він цього не зробив, ось тут забивається покрівельна скоба, котра працює на розтягування, на відрив. І тому вона повинна забиватися поперек волокон дерева, для того, щоб вона гарно тримала оце зусилля, котре може бути достатньо високим. Тому що вітер дме ось сюди, потім з'являється завіхрення і б'є в підшивку знизу. Зрозуміло? І от, щоб воно витримало це все, ми ставимо цю скобу, мауерлат фіксуємо шпількою до важкої конструкції, а для того, щоб стіна витримала оце бокове навантаження від вітру, або від того, що дерево зсихається, або від того, що в нас є дійсно залишковий розпір якийсь, то мауерлат ставиться по центру стіни, тому що зараз дуже часто стіни роблять тонкі, 250-380, це небагато. Тому краще ставити посередині і фіксувати анкерами. І вмикати в роботу нашу кладку, вона як баласт, ми заанкерували. Зрозуміла система? Так. А тепер дивіться. Наше наслонне стропіло. Наприклад, в нас є несуча балка, мауерлат, кроква. Це наслонна стропіліна. Дме вітер, б'є в підшивку. І для того, щоб не зірвало наш дах, ми фіксуємо кривельною скобою. А щоб не зірвало мауерлат, ми шпількою фіксуємо до нашої стіни, котра йде в центрі нашої кладки. В чому різниця, ви спросите мене? Ось тут і ось тут. Де немає різниці. Немає. Тому що вузол спирання мауерлата стосується даху в цілому. А по якій системі ви зібрали оцей дах, або наслонне стропіло, або висячі наслонні крокви, або висячі крокви, немає ніякого значення. Хоч ось так ось робить. Немає значення. Тому що оцей вузол працює на дах. Він анкерує дах. Оце його, господи, завдання. Якщо ось тут мансардний поверх, да яка різниця? Вітер точно так же дме. Точно так же. Тобто немає різниці зовсім. Тому ми завжди утеплюємо, обов'язково фіксуємо покривільною скобою. Зрозуміло? По поводу крепіжа. Інша частина питання. Надійне кріплення для передачі залишкового розпора покрівлі. Ось тому ми з вами формуємо, ставимо бантину, затяжку, для того, щоб прибрати оце от сильний розпор. Але якщо залишковий розпор присутній, ну, наприклад, це наслонна стропіла, так, може бути, або бантина тут в верхній частині, і тоді залишковий розпор в цій частині може бути. Так, теж можливо. Маловірогідно, але можливо. Все ж таки, якщо там стропіліна невеликого перерізу там і так далі. Ось при такій системі навряд чи, тому що ми фіксуємо внизу. Бачите, да? Тут залишкового розпору нема, він ось тут залишається. Він до мауерлата навіть не доходить. Ясно? Тому краще ставити мауерлат по центру стіни, анкерувати в стіну, і от цього зазвичай достатньо для того, щоб компенсувати зусилля від залишкового розпору. Зрозуміло? Достатньо. Так, далі йдемо.